Develusa, la terra, develusa, e su mortale menel. Душа моя хоче кричати, ні, душа моя хоче ридати. О. А куди ви поїдете, Мартин Гаврилович? Уїду в столицю. А откуда ви знаєте, що у вас талант? У мене є 120 писем із редакції газети і журналів. І що ж там пишуть? Все пишуть, що у мене талант, но не хватає поетичної культури. А где ее здесь взять? Где? Я же на любое слово могу песню или стих составить. Неужели на любое слово можете составить песню? Ну вот скажите мне слово. Ну вот, скажем, порося. Порося. Порося? Порося. Для песни это тяжеловатое слово, но можно. Уже готово. А ну. Порося, порося, народилось зрання, його мама свиня опоросилася. Пожалуйста, про порося так.